не залишалися безкарними і, даючи мізерні тимчасові переваги, оберталися в майбутньому незрівнянно більшими бідами. Але в гордині своїй людина не помічала їх справжніх причин і списувала своє неуцтво на безглузду жорстокість нерозумної стихії. Не уникала такої лихої долі і ця велична ріка. Перегороджена колись величезною загатою, вона чисто відмовилася замерзати в найлютіші морози і парувала взимку впродовж 200 кілометрів, немовби прорвана теплотраса в затрапезному містечку. Наслідків цього парникового ефекту ніхто не аналізував. І навіть думки такої нікому в голову не приходило. Парує та й парує, зате іній гарний. Іване Павловичу, але ж вислухайте мене, пролунав просто над головою у малюти голос Старикова. Тільки цього мені бракувало, знітився Скорас. Ще чого доброго запідозрять, що я їх підслуховую, ганьби не оберешся. І чути цього більше не хочу, зарокотав генеральський бас. Який вас гець укусив, дідько вас бери. Ще тиждень тому ви ж мені самі його вихваляли. Пашко – це наша надія. Крім нього, ніхто нам у спільники не годиться. Він саме та людина, на яку можна залишити край в разі походу на Москву. А зараз, що я чую від вас? Злодій, бандит, посадити, землею зрівняти. Здається мені, що ви знову повірили в безкровну революцію, яку нам постійно підсовує Амбродський. Якщо мене пам'ять не підводить, якраз після вчорашнього побачення з ним ви заспівали тут нові військові пісні проти Бойкова. Не піду я на пряму зраду. Не по-чоловічому це якось, не по-чесному. Іване Павловичу, а вам і не треба нічого робити, а вже тим паче світити своє чесне ім'я в боротьбі з цим вовкуном. Так, так і ще раз так, ви маєте рацію. Я поміняв до цього пройдисвіта своє ставлення, але річ тут не в мені. І вже поготів не в Михайлі Львовичу. Річ у самому забіяці. Адже це не ви, не я, а він першим почав порушувати домовленості і вимагати від управлінського пирога найласіші шматки. Що, я не правий? Ви ж самі бачите його апетити. Не укоськуємо його на самому початку. Він строщить нас усіх залюбки. Запариться трощити. Голос генерала, як здалося малюті, прозвучав уже не так категорично, що, як видно, не випало з-під уваги Старикова, і основний радник заходився ще завзятіше, ніж допіру. Я просто вражений вашою геніальністю і здатний все зауважувати зі швидкістю комп'ютера і ухвалювати єдино правильні рішення. Ох, як бракує, з придихом в голосі продовжив Олексій Вікторович, нашому багатостраждальному народові саме такої людини з якраз такими вольовими якостями. Одне лише й утішає, що чекати вже недовго залишилось, Іване Павловичу. Ледь не верескнув радник в ім'я свого майбутнього, в ім'я порятунку нашого народу, віддайте Пашка в руки справедливого правосуддя. Не ви, а суд і всі, кому належить, хай вирішують його долю. Не винен, ніхто його страчувати не збирається. Може собі працювати вам і краю на користь, а винен у кайдани його та добу цигарні. З неприхованою злістю закінчив він і, трохи заспокоївшись, продовжив. А до того ж він не єдиний наш спільник, та й висота, для штурму якої він, власне, був призначений, уже взята. Сьогодні про інше треба думати, а це інше і інших засобів, інших спільників вимагає.
Є достовірні відомості, що цар дуже слабий. Лікарі сумніваються, чи протягне літо. І слова мої не порожні емоції. Я вас благаю, коли розійдуться гості, приділити мені для розмови віч-навіч години півтори. Я вам якнайдетальніше все викладу. А зараз ходімо. Близькі вже зачекалися, поки ви там із цим бандитом милувалися. Та звідки ви взяли, що я з ним милувався? Ви той, киньте нісенітниці версти. Крім того, я порадив би уважніше ставитися до слів, які ви мовляєте, адже я й образитись можу, а тоді я. Що ви, що ображати вас, я ж ніяк не збирався. Лисом завиляв радник. Коли що й роблю, то лише вам на благо. А за це ви можете карати мене чи звільняти, ваша воля. Мені головне Плавського для майбутнього зберегти і допомогти йому здійснити роковану йому місію. Звук кроків і голоси поступово стихли. Малюта сидів, мов статуя, боючись дихати на повні груди. Тільки зараз він відчув, що геть змокрів від напруги, і, посидівши ще хвилин з 15 у своєму сховку, добре, що майже стемніло, він перемахнув через невисокі поручні і почав спускатися до річки крутим схилом, засіяним невисокою травою. Біля самої води тьмініла викладена штучним каменем стежина. «Громадянине, хто ви і що тут робите?» – несподівано пролунав голос. І з тіні на стежку вийшов міліціонер. «Тьху ти, чорт!» – мимохідь вирвалося в Скороша, налякав. «Та гість є, гість! Пішов ось прогулятися, але, видно, від зайвини заблукав. Як мені звідси вибратись? Цього тільки бракувало», – подумав він про себе. Цікаво, чи помітив мент, звідки спускаюсь. «Ти ліпше підкажи, як мені до всього поважного товариства добратися?» «Та що тут підказувати? Ідіть прямо. Там будуть сходи вгору. Ось ними піднімайтеся, якраз у перший корпус і впретесь. А ще краще, я сам вас супроводжу. Пробачте, служба. Гаразд, давай, супроводжуй», намагаючись зобразити в голосі нетверезі нотки, погодився Малюта. «Ех, красота у вас тут невимовна!» Та й гомо селі не приведи Господи. Міліціонер замовк, чи то злякавшись відвертости з незнайомцем, чи то згадавши своє та його веселище. «Ви б це, – продовжив він, – по траві побереглися вночі ходити? А що таке, гадюки? Та які гадюки?» – з іронією в голосі відгукнувся супровідник чи конвоїр. «Кліщі у нас тут енцефалічні шаленіють. Ви в приміщення, коли зайдете, попросіть кого-небудь, хай огляне, як роздягнетесь ваше тіло, особливо ззаду, де вам не видно. Кліщ він, сволота, затишні місця любить, під пахвами, чи вже, пробачте, між ногами. Тож пораджу вам обов'язково обдивитись. Вони негідники новеньких люблять, хоч у нас тут їх і травили навесні, а підстрахуватися все ж варто». У Малюти зразу все засвербіло. Почало майже відчутно здаватися, що по його враз охололому тілу заповзали якісь невідомі комахи. «Чуєш, ти мене так не лякай? З мене он хміль враз вилетів. Що, справді все так серйозно? Чудна ви людина, що ж я вас, як дитину малу, лякати почав? Ви ж начальник та ще й столиці. Ну ось і дійшли». Біля сходів їх зустрів ще один страж порядку, а з ним і начальник охорони Плавського з поголеною головою, майже квадратний здравань з нехитрим польським прізвищем Камінський. «Ну, дякувати Богу і Малюту Максимовичу, ми вже вас скрізь шукали», – шеф став турбуватися. Каже, чи не місцеві розпусні дівулі викрали наше майбутнє цареве око?
Та ні, Геннадію Адамовичу, які дівулі? Он служивий каже, що коли хто і видісце, то лише кліщ, особливо енцефалічний, усміхнувся малюта. Вони вам наговорять, слухайте їх більше. Всю ділянку разів три труїли, тож кліщі маловірогідні. Хоч щоб дивитись, на всякий випадок не завадило б. Отож і я про те пожвавився, було міліціонер. А ось тебе персонально ніхто й не питає. Не дуже ласкаво відгукнувся Камінський. Дивись, якщо покусав начальника кліщ, відповідати тобі доведеться. Та годі вам, Геннадію Адамовичу, ходімте, а вам велике спасибі за допомогу, обернувся малюта до збентеженого сержанта і простягнув руку. Ходімте, ходімте, ледве не перебиваючи рукостискання, заспішив Камінський і, рушивши, не стишуючи голосу, щоб, мабуть, його чула решта, з докором додав: «Ви так нам усю дисципліну і субординацію порушите. Нема чого з ним ручкатися, хай знає своє місце. А то гарно влаштувалися. Вчора одному служили, а сьогодні іншому. Дармоїди. На Кавказ їх треба, хай би трохи розтряслися». Малюта ще з армійських часів звик ставитися до солдата з повагою. І за інших обставин. Обов'язково заступився б за служак, але нині йому було не до цього, і він промовчив. «Малюта Максимовичу, та не переживайте ви так щодо кліщів. Шеф наказав усім збиратися в лазню, щоб завтра, так би мовити, із чистими помислами і світлими головами взятися за святу справу. Там і подивимось, чи присмоктався хто до вас, а то, може, справді кліщиню справжню гукнути. Тут вони соковиті і столичних ой як люблять. Сподіваюся, дурепи, що западе на них котрись та й з собою Москву забере». «Та ні, дорогий Геннадію Адамовичу, платними послугами двоногих кліщень, як ви дотепно висловилися, ніколи не користувався. І вам не раджу. Вже якось дотерплю до жінки». «Ну, воля ваша. Наша справа запропонувати. Де лазня, знаєте? Приблизно. Тоді до зустрічі. А якщо передумаєте щодо дівчат?» «Пізно мені вже передумувати. Дякую». Малюта закрокував по доріжці до невибагливої двоповерхової будівлі, де йому визначили номер. Нарешті, залишившись наодинці, він узявся обмісковувати випадково одержану інформацію. В сухому підсумку залишалося, що Стариков зі своєю командою вирішив одразу покінчити з небезпечним конкурентом і залишитися неподільним розпорядником генеральської голови і тіла. Тиснув він на найболючішу і найслабшу клавішу в губернаторській душі і, судячи з усього, дотисне і свого досягне. Знати б лише, кого вони планують чергові генеральні спільники на новому етапі. Та й чи буде він той новий етап? Може, все краєм і обмежиться? Хоча, очевидно, Плавський вже закусив вудила і бачить себе в кремлівському кабінеті. Звичайно, дай Бог, а там, бач, і нам що-небудь обломиться. Ох, мріється воно завжди легко і приємно, але що мені зараз робити? Проте вже точно не телефонувати в Москву. Спочатку дочекайся призначення, прийдь у край, утвердись, а там побачимо, що до чого. Про всяк випадок, покрутившись перед люстром і не виявивши кліщів, він переодягся в спортивний костюм і зібрався в лазню. Він чудово пам'ятав, що для генерала є два святі дійства – риболовля і лазня. Задумавшись, малюта ледь не зіштовхнувся зі Стариком і Бойковим, що несподівано, неспішно прогулювались біля їхнього корпусу. «А ось і малюта Максимович, наш майбутній намісник –
президентом в краї. Статечно розтягуючи слова, прогугняв Олексій Вікторович. Познайомтесь, прошу вас. Биков, депутат законодавчих зборів краю. Скураж, поки що нікуди не призначений гість губернатора, стискаючи простягнуту руку, сказав Малюта. Ну, все чудово. Ви, головне, не забудьте, хто вас познайомив, укрутив Стариков. Спасибі, Олексію Вікторовичу, подякував Малюта, а то ми сьогодні цілий день з Павлом Петровичем то там, то тут стикаємось, а познайомити нас ніхто не спромігся. Ось лише ви з притаманною вам прозірливістю усунули цю прикру недорогу. Обідаємо у мене вдома. Я сам що-небудь смачненьке із старовини скапарю, чекаю. А ви даруйте, повертаючись до Скураша, продовжив Бойков, що ми так і не порозмовляли поки що. Може завтра, може ще коли, гаразд. Гадаю, що час у нас буде вдосталь. Мабуть, для мене Бойкова на сьогодні вже задосить. Але Стариков, красень, виляємо в кошеня, такому отрути в чай ближньому капнути, розплюнути. Цікаво послухати, про що вони там за Пашковим обіднім столом говорити будуть, ніби підвів підсумки Малюта, крокуючи в напрямку лазні. Йому чомусь було трохи шкода цього недосвідченого і багато в чому наївного боксера. Призначення Малюти відбулося лише у серпні. Жодних особливих інструкцій і напучувань після виходу указу він не одержував. У державні кабінети запрошений не був, тільки його майбутній начальник, котрому невідомо з якого переляку доручили контроль за намісниками, бігав по шостому під'їзду Старої площі з криками, що в Єсейськ не того призначили, що Малюта дірка в голові, і взагалі він безбаштовий. Проте переплюнути волю першого заступника голови не так уже й просто, а якщо чесно, то всім було байдуже. Державна Москва готувалася до чергового шунтування, і нікого чужі проблеми не обходили. Це вже пізніше. Поблукавши по коридорах влади, Скураж став здогадуватися про справжню причину того давнього лементу рудобродого начальника, що пихкав люлькою, а причина була банальною і давньою як світ. Солодка посада пропливла повз нього без будь-якої користі і вигоди. Ох, і не злюбили його за це в рідному управлінні. А кому ти злюбишся, коли чужому гаманцю аборт зробив? Лише на другому році намісництва Малюта збагнув, що до чого, і став возити в Москву підношення. Хай і дрібні, але завжди начальство бажані. Так уже влаштований чиновницький світ. Нижчі тягнуть вищим, а ті своєю чергою ще вищим. І так до навіть боязку уявити. Але щойно Скураж прийняв умови гри і потрабанив миттю у нього ж по-свійському і відітнули шматок безлюдної території, а формальні підстави були. І посадовили туди кілька його колишніх підлеглих, наділивши їх намісницькими статусами. Ось так. Не києм, то палицею начальство своє викрутило. Та й Бог з ним, що на тих липових суб'єктах людей мешкало менше, ніж у великій столичній багатоповерхівці, кого це хвилює. Малюта давно написав доповідну про ліквідацію цих потішних суб'єктів, що жерли бюджетні гроші, мов кіт Василь дармову сметану.
В Єсейську нового намісника чекали з палким нетерпінням, як у давнину в глухій провінції дожидали приїзду справедливого пана. Ось він, мовляв, приїде і вже всіх розсудить. Як пізніше виявилося, нетерплячка діймала всіх, а найбільше дожидала нового об'єкта публічного обсмоктування літературна братія, котра насамперед чекала від нового царевого ока відкритих баталій з губернатором і вкорочення генеральського апетиту, що ріс як з води. І яким же було загальне розчарування, коли зайшлий чиновник закопався в паперах, став зустрічатися з простими громадянами, рішуче відгородився від журналістів, узявся їздити по містах і селах і літати по національних селищах, станах і факторіях, куди не те, що москвичі, а й свої місцеві районного рівня начальники раз на десятиліття заглядали порибалити чи пополювати. Іноді, намотавшись по богом забутих закутках неосяжного краю, Маюта просто за голову хапався від безпросвітних злиднів і дикунства ним побаченого. Страшні, видублені вітрами, дощами і завірюхами до металічної сірости хати, глухі також кольору тини, хліви й комори, що в безпорадку попритикались по берегах річок серед чахлої таги, здавалися примарами, які прийшли з далекої давнини. Потім вони ще довго стояли перед очима, не даючи заснути по ночах. Скуришев, як завжди, поталанило з підлеглими. На відміну від звичайної традиції всюди тягати з собою своїх людей, він ще з армійських часів вважав за краще довіряти і працювати з тими, кого Господь послав під його начало, і, як правило, вони дуже рідко його підводили. Та й підводять за неписаними законами бюрократичного дервінізму головним чином свої годованці, котрих тягнуть і котрим черствий сухар служби невідомий. Оці якраз і здатні відразу строщити свого добродійника з усіма бебехами. Керівником його невеличкого апарату була людина літня, колишній невдалий учений, розсудливий до занудства, скрупульозний педант, яких уже не знайти в наш метушливий час, хоча сам час для Потапа Филимоновича Третьяковського існував лише як філософська категорія, і жодної причетності до повсякденного його життя не мав. Він, як ніхто інший, відповідав внутрішньому духові цієї землі, на якій народився він сам, і всі його видимі і невидимі предки, пам'ять про яких він беріг. Діток Бог йому не дав, тому достаток в його домі водився, і жили вони з дружиною тихо, без заздрости і собі на втіху. І тільки цінував його і міг про нього говорити годинами. Але коньячна заковіка була, як кажуть, лише заспівом, після якого назовні неминуче виривалася одвічна хвороба російської інтелігенції, ліберальне буркотіння про непристойність нашої дійсності. Так, Третьяковський був невиправним лібералом. Як правило, він і подібні до нього індивідууми є, немовби, охоронцями, жерцями, так би мовити, великих ідей. Вони служать їм віддано, безкорисливо і фанатично. Можливо, саме їм, а не запрошеним томам і висушеній власною значущістю професурі
Людство повинно дякувати за збереження життєвої сили цих самих знань, що тривожать наші уми, якраз такі народні подвижники, і не дають згаснути Прометеєвому вогню людського розуму. Посаду свою Потап Филимонович вважав обтяжливою, але обов'язки свої мусив виконувати старанно, оскільки працювати аби як був непривчений. Інших же здібностей для вишукування засобів до існування не мав. Малюта, помітивши таку незвичайність у своєму помічникові, став їх з прокволу стимулювати, потроху перетягувати із свого робочого кабінету в кімнату Третьяковського дорогі коньяки, які намісникові чимало підносили зі всякої нагоди. Навіть немовляті в нашій славетній державі відомо, що пляшка спиртного, попри свою вартість і ціну, хабарем не вважається. Іноді після робочого дня, не порушуючи здавна заведених традицій, тісний колектив згуртувався навколо Третьяковського столу і перенав у банальну випивачку. Будь-яке чаркування на робочому, так би мовити, місці – справа потрібна і невикорінна. Часом вони є єдиною продухованою в зачерствілій чиновницькій душі, через яку в неї приходить хоч який-небудь подих свіжих вітрів і віянь. Головне, пиятика не лише сприяє зближенню народу і керівних сил, але й стає першим поштовхом більшості службових романів. Цього осяйного сонця романтики в холодній воді бюрократичної буденності, та й для звичайного цілком незобов'язального і однак вельми розвантажувального сексу такі випадки слугують щонайпершим поштовхом. Успадкований малютою колектив для романів та інтиму з огляду на солізність був непідходящий. Тож з повним самозабуттям віддавався словоговоренню на найкрамольніші теми. Так уже в тутешніх місцях здавна повелося. Народ простіший, мовчун. Відвертості з нього обценьками не витягнеш. Владарі ж дум, мужі і вчені, до злочинного балакучі, їм-то втрачати нема чого. Одна відрада – язиком натішитися, а страх – страх. Він якось боком протягує, та й куди далі Сибіру заслати можуть, хіба в сусідню сибірську ж волость. У в'язниці тюрмою не злякаєш. Тож застілля на третьому поверсі сірого будинку, як називали споруду край адміністрації, місцева поголоска, були часом бурхливими і завжди цікавими. Недосвідченій людині, простому обивателеві, після кількох чарочок коньяку, здалеку починав Третьяковський, рутинна робота бюрократа вашого рангу, Малюто Максимовичу, здається якимось таємничим дійством, внаслідок якого і відбувається мудре управління державою. Насправді, як усі ми бачимо, все набагато простіше і примітивніше. Переважна більшість наших колег приходить в присутствія і департаменти просто просиджувати штани, перекладати папірці і донестями потякати, останнім же часом ще й нишпорити в інтернеті. Ну що ви знову за своє? Бюрократи, бюрократи, та немає їх уже, цих бюрократів. Погноїли всіх у наших лісних колоніях ще до Другої світової, немов торпеда врізалася у розмову Людмила Борисенко, середніх літ і розкішних форм жінка, відповідальна в команді за зв'язки з громадськістю і територіями. Та й чого ви на шефа наїжджаєте? Він і сам особливо штани не просиджує. Та й нам, бува, покурити ніколи. Ви без підлабузництва вже, виходить, не можете. Та я не ображаюсь. Що з вас молодої формації візьмеш? Нинішній младобюрократ
найнеприємніший суб'єкт, який усотав найгірші якості партократа, розбавлені новомодними західними віяннями. Вас, високошановна Людмила, це, безперечно, в жодному разі не стосується. Ну, куди вже мені? Ще й з моєю біографією, пирхнула Борисенко. Людмила Данилівна, та не заводьтеся ви. Що не бачите, він уже після другої чарки на свого улюбленого коника присів. Як не дивно, підтримала свою повсякчасну опонентку Марія Михайлівна Варковська, пенсійних літ секретарка, що дісталася з Курашевів в спадок. Дама, як кажуть, приємна з усіх поглядів. Перший же свій порив замінити її молодим і поступливішим співробітником був придушений самим же Малютою в зародку, і він донині вдячний своїй прозірливості. Марія Михайлівна виявилась незамінною і найвідданішою людиною. І чого ж це ви всі сьогодні на мене нападаєте? Малюто Максимовичу, голубчику, може ще помалесенький нальємо цим фуріям, а то роздеруть вони мене. Та які проблеми? Давайте помаленький, тільки я просив би вас продовжити тему про пустопорожнє збавляння часу нашим чиновництвом. Ох, даремно ви про це його просите, розливаючи на правах молодший коньяк гриливим тоном, попередила Борисенко. До речі, працювала вона в апараті разом зі своїм чоловіком Геннадієм, котрого нещодавно ревнувала до кожної спідниці, що мелькнула в коридорі, і, правду кажучи, Геннадій до того ж чудовий аналітик і стиліст. Випили третій традиційний для тутешніх міст тост за присутніх тут дам. Малюто Максимовичу, зажовуючи коньяк крихітним шматочком лимона, скрадливо взявся розвивати перервану думку Третьяковський. Ви ж знаєте, що я під час виборчої кампанії щиро підтримував Беззубова і активно працював проти Плавського. Кинув він першу пробну кулю. Не дочекавшись реакції Скураша і проігнорувавши спантеличені погляди решти учасників засилля. Потап Филимонович продовжив. Та й зараз я до вашого кумира особливого уподобання не відчуваю. І зовсім не тому, що його вибрали завдяки підтримці явних бандитів. І не тому, що край наш для нього всього лише трамплін для стрибка в Москву. Не любов моя іншої природи. Вона, якщо хочете, містечкова. Чужий він нам. Нашому сибірському світу, звичаю. Сибір, вона ж споконвіку окремим континентом для Росії була. Зі своєю честю, гордістю, укладом, зі своїм менталітетом, своєю злодійкуватістю і соромом, та й зі своїм розумінням влади і чиновництва. Ми ж колись із-за каменя, так, до речі, раніше Урал називали, і росіянина росіянином не визнавали, і вимагали від нього підтвердження своєї російськості. Навіть за більшовиків, і то з нашими традиціями і старовиною, вважали за потрібне рахуватись. А нині повний безкрай. Суне сюди кожний, кому тільки заманеться, гребе все під мітелку, користуючись нашою затурканістю і безпросвітними злиднями, а нам тільки руками лишається розводити та кривду разом з соплями на кулак намотувати. Я ось собі того подарувати не можу, як я купився на обіцянки сановного алкоголіка. Адже одразу видно було, що бреше безбожно. А душа моя, знеможена в'язницею більшовизму, просила надії на світло і свободу, ось і повірила.
і таких, як я, мільйони, між іншим. Легковірний, однак, інтелігент, і зауважте, таким він завжди був, скільки б його не гноїли, не різали. Вибачте, Потапе Филимоновичу, скористався короткою запинкою оратора Малюта. Цікава у вас філософія виходить. Плавського не любите, хоч його не знаєте ні як людину, ні як керівника. Беззубова, котрий безсоромно за копійки розпродав ваш, зауважте, ваш край місцевим і зайшлим бандитам, ви підтримуєте. І при цьому вимагаєте якоїсь містечковості у призначенні чи обранні керівників губернії. Усе так і не так, хитро посміхнувся Третьяковський, котрий, схоже, чекав саме такої реакції співрозмовника. Продав, кажете, край бандитам? Ну і що вам на це відповісти? Правду кажіть, випалила, як відрізала Борисенко, наповнюючи бурштиновою рідиною різношерстий за браком келихів посуд, який використовувався колективом в таких випадках. Тільки вже не лукавте. Все, як є, й говоріть. А щодо ідейної відданості Беззубову, так це дитячий лепет. Я так, по-простому, по-жіночому скажу. Ідейність – це комсомольські соплі юнацтва. А ми просто відпрацьовували свій номер, аби на місці небідному залишитись. І це ще диво, що нас донині не виперли, хоч ми якраз і є той самий горезвісний московський адміністративний ресурс. Таніна дала команду Осьмиплавської крили всіма мастями. Та що вам, Малюто Максимовичу, говорити? Ви самі в таких справах тямуха, наскільки я розумію, дисидентів намісниками не становлять. А звідки ви взяли, що я дисидент? І головне, звідки таке переконання в моїй прихильності до Плавського? Так народ же говорить. І біографія зніковіла жінка. І служили ви разом. І в Раді нестабільності. Ну, припустимо, служити я з ним ніколи не служив. У Раді, може, з ним, а може, й при ньому був. Так що говорити можуть багато. А правду знають одиниці. Ну, за правду, за найрідну давайте вип'ємо. Незлобливо, примирливим тоном промовив Геннадій, що досі мовчав. Филимоновичу, ви подивіться, до чого договорилися. Мій мовчун не той слово із себе видушив. Напівобняла чоловіка Людмила. Ну, так давайте за сказане, а там і подивимось. Настільки в злагоді з цією вертлявою особою наймення правда. Незважаючи на голосистих комсомолят, оповідаю вам, Малюто Максимовичу, найщирішу правду. Так, Беззубов продав і обурливо дешево продав промисловість краю явним бандитам, а якщо бути ще точнішим, продав він її людям Паші Бійки. Сподіваюсь, ви, Людмила, тепер задоволені? Ну, певною мірою. Це вже добре. Щастя жінки в її вдоволеності. Все-все, не смій більше говорити і торкатися дражливої теми, підняв угору руки Третьяковський, випереджуючи черговий натиск Людмили Данилівни. Так, колишній губернатор продав флагман радянської індустрії та її же з ним Бойкову. Але згідно із законом продав. Згідно з вашим федеральним законом, не все ж так батьківщиною із Москви торгувати? Чи вгадаєте, що різні там столичні Пробаніни, Гринські, Туменські, Хохмуровські, Хадери і тому подібна сволота менш кримінальні? А саме їм і спустив гарант не проти ночі згадуючого ім'я за безцінь найласіші шматки вітчизняної загальнонародної промисловості та природні засіки на додачу. Ви ось політаєте по наших півночах, подивитесь, що там коїться. Народ вимирає, притім увесь, і аборигени, і наші з вами єдинородні, всі геть чисто,
А нафта, газ, золото, платина, одне слово, все, що вивертають із нашої землі зайшлі спритники, все це пливе бозна куди, безповоротно пливе, і пуття нам від цього нема ніякого. Тому що як громадяни світу нам із чербатої копійки навіть у вигляді милостині залишати не бажають. Ось таке, люб'язний Малюто Максимовичу. Хоча, можливо, ви такий стан справ вважаєте верхом справедливості. Тож, як на мене, хай краще буде наш доморощений бандит, котрий тут живе, і нікуди виїздити не збирається, бо землю нашу любить і береже її як рідну. Він такий же, як і ми. У нього так само, як і в нас, іншої вітчизни нема. І підкреслюю, він настільки не бандитистіше ваших безрідних безхатьків. Отакої ви завернули, щиро здивувався Малюта. Хоча з деякими вашими доводами я, правду кажучи, цілком солідарний. Але перш ніж продовжити наші дебати, я хотів би вам задати одне вельми делікатне запитання. Ви антисеміт? Звідки ви це взяли? Поставивши на стіл паперову скляночку, поцікавився Третьяковський. По-перше, всі наведені вами московські прізвища далекі від слов'янських коренів. По-друге, як розуміти терміни «безрідні безхатьки» і «громадяни світу»? Та як хочете, так і розуміти. Тільки щоб ви знали, я сам трішечки єврей по материнській лінії. Далекі предки її якраз були вихідцями з ваших рідних місць у Білорусі. Далі дружина моя з підгулявшою спадковістю, тож для антисемітизму, пробачте великодушно, забагато нестикувань. Хоча, як знати, нині все, що хочеш, можуть про тебе розказати, особливо наша непродажна преса. Не здивуюсь, якщо її Шаєвича хто-небудь в антисеміти записати умудриться. Тепер щодо прізвищ. А ви що, зможете мені назвати якісь інші, милозвучніші для російського вуха імена банкірів і власників? Кому обкомівський секретар, що пропив разом, пороздавав усенародне добро, перетворивши тим самим народ, чиї кров'ю і потом все це було надбано, в націю жебраків? Уявіть, напередодні 21-го століття під боком освіченої Європи раптом виникла, відразу створилась нація жебраків і голодранців. Кому це потрібно? Ні, це не я антисеміт. Це банкіри і олігархи антисеміти. Почнуться погроми, не їх, а мене й мені подібних буде волокти кривавими вулицями натовп, а їм що? Вони сядуть у свої літаки, на свої яхти і вирушать у своє нікуди. Так було вже не раз. Гаразд, ви тільки, Потапе Филимоновичу, на мене не ображайтесь. Ми ж лише пізнаємо один одного, тому якісь непорозуміння попервах цілком можливі. З національними належностями, дякувати Богу, розібрались. А от у мене, на жаль, окрім бульбасько-кривицької крови, іншої в рідні не було. Та невже? Розливаючи залишки коньяку, не зовсім твердо промовила Борисенко. А татари? А шведи? А німці? А поляки врешті? Хто там іще через вашу незаплямовану Білорусію до нас на Русь ходив? Усе-усе згоден. І на татар, і на поляків, і на литовців. Ось бачите, Малюто Максимовичу, лукаво посміхнувшись, іронічно мовив Третьяковський. І вас до антисемітів слід зарахувати. Як хутко ви свою спорідненість визнали з усіма, навіть з ненависними поляками. А від нас, пархатих, відмежувалися спритно. Негарно якось виходить. А ми ж пліч-о-пліч років 300 з гаком живемо. І помітивши,
що начальник ледь насупився, зі сміхом додав: «Ну, як виходить, не такі вже ми і йолопи периферійні, га?» «Праві, праві кругом. Справді, найскладніше питання національне. Тож давайте залишимо його на совісті наших предків і зап'ємо цим дивним питвом, котре всіх зрівнює і мерить. За інтернаціонал і вічну дружбу людей, яка б кров не текла в їхніх жилах». І, не чекаючи заперечень, захмелілих підлеглих, Малюта перекинув у рот свою чарку. «Далі гарний коньячок, я ось ніяк не можу зрозуміти, Потапе Филимоновичу, і чого це в нас нема, та, виявляється, і не було хорошого вітчизняного коньяку. Раніше з захопленням пили вірменський, дагестанський, молдавський, а кордони відкрились, і ці колись небесні напої відразу не були смаку тривіальної сивухи, настояні на гнилій дубовій тирсі. Що у них, виноградники кращі?» «Голови в них кращі, і совість на місці». Зажовуючи випите незмінним лимоном, з подихом промовив Третьяковський: «У нас коньяк з курсом партії ніяк не перетинався. Це, мабуть, головне, ну і традиції, охоронцем яких є насамперед сім'я, рід, община. Живуть там з часів появи виноробства. А у нас самі знаєте що. Останній осиховий кіл у вітчизняне коньяк-робство забив разом зі своєю запопадливою дружиною ставропольський партсекретар. Ви мене знову зараз до екстремістів зарахуєте. Можете вбити мене, тільки я не вірю в те, що наші нещастя коїлися самі собою, бо надто все доладно виходить. Під благородним закликом боротьби з пиятикою повирубали найкращі лози, посадивши народ на сурогати і наркотики. Не поділили два партійні недоумки кабінет у Кремлі, розвалили величезну державу, вирішили озолотити народ. Усі багатства передали в руки пройдисвітів і шахраїв. І що? Знову всьому винні дурні та погані дороги. Я, Потапе Филимоновичу, щоб ви знали, неприхильник думки про всесвітню антиросійську змову. Ворушачи подеколи рештками звивин, хоч не хоч доходиш страшнуватого, передовсім для самого себе, висновку. Найпідступнішим ворогом для всіх нас є... Поки ми не перестанемо шукати вражу силу десь на стороні, ми цього очумлення ніколи не позбудемось. Приблизно такої думки притримується Плавський. Поки що, правда, лише у своїх заявах. Тут я його прихильник. А про те, що всі навколо шахраї, то це не зовсім справедливо. І хоча наші політичні опоненти щосили кричать про це, однак я, як і ви, не чув про жодного секретаря райкому чи обкому, котрий би після 91-го року пішов у ліс і організував партизанський загін. Тож усіх гуртом, зараховуючи в шахраї, ми тільки лємо воду на їхній млин. А це для держчиновника – я вважаю неправильно. Та знаю я, що ви вважаєте. Несподівано для Скураша підскочив Третьяковський. Якщо вам від цього стане легше, я можу завтра ж написати заяву про звільнення. Здрастуйте, бабусю, ось тобі й маєш. Розвівши руки, мов рефері, схопилася зі свого місця Марія Михайлівна. Ти що, Потапе, зовсім клепки пропив? Не звертайте на нього уваги, Малюто Максимовичу. Клинити почало нашого вченого, такий час по домівках розходитись. От дурило, взяв і зіпсував вечір. Та справді, Малюто Максимовичу, перегрів у нього на політичному ґрунті. Він про безкорисливість у стосунках з Беззубовим
не вигадує. Вони з ним друзі ще зі студентських часів. Адже ти це прекрасно знаєш, накинулася Варковська на Людмилу Данилівну. Ми адміністративний ресурс. За місце чіпляємось, передражнила вона колегу по службі. Не треба було підкладати дров до багаття. Увесь вечір сиділа, мовчала, і на тобі прорвало. Пішли, Гено, додому. Пробачте, малюту Максимовичу, самі бачите, що за народ. Товариство хутко розпалося, залишивши в душі у малюти неприємний осадок і здивований висновок, що не все так просто в його малому раднаркомі, і за видимої гладкости у всіх ростуть свої зуби, вже давно нагострені на ближнього. Але ні Скураж, і ніхто інший навіть припустити не міг, що таке через смужжя і нервозність міцно угніздилися не тільки майже в усіх колективах, сім'ях, а що найгірше, в головах багатьох і багатьох порядних жителів цього суворого краю. Вони вслід за Третьяковським, скоряючись казнаким закладеній у них програмі з маніакальною впертістю, хотіли бачити і бачили в спеціалістах, що приїхали з Плавським, окупантів. А всіх, хто активно співпрацював з новою владою, квапилися записати в поліцаї. Чому це відбувалося? Невідомо. Однак щось же спонукало Антона Павловича Чехова ще під час його славнозвісної подорожі на Сахалін залишити в своєму подорожньому щоденникові не дуже схвальні слова про місцевих обивателів. Можливо, якась душевна червоточина і стала історично сформованою рисою характеру місцевого населення, хоч і саме населення місцевим називати можна з великою натяжкою. Так уже склалося, що цей край благодатний в основі своїй був такою собі приблудно різномастою імперією, здебільшого заселеною каторжно-конвойним людом, волелюбними авантюристами, волоцюгами та комсомольцями-добровольцями великих будов соціалізму. Пройшовши крізь віки та знегоди, вийшла гремуча суміш, ім'я якої – горезвісний сибірський характер. Чи не тому особливо останнім часом всі кардинальні кроки, до яких вдається Москва, частенько робляться з оглядкою на Сибір? Ні, не те, щоб Москва боялася своєї величезної колонії, хоча, можливо, і не без того, вона радше страхується і тому поспішає якнайспритніше обдурити і задобрити цих сильних, вовкуватих, мабуть, трохи заздрісних, та все ж довірливих і наївних людей. І хоча за Уралом їх залишилося, як кіт наплакав, народ вони відчайдушний, спуску можуть і не дати. А кому потрібні всі ці, рясно грюкаючи по історичній бруківці Красної Пресні, шахтарські каски? Так вони там чого доброго можуть і про сибірські полки згадати, і про Колчака з Семеновим. Е, ні, ліпше від гріха далі. Це тільки одноосібний володар Білорусі Лукашенко через колгоспну простоту міг перед своїми депутатами з пересердя вигукнути. Всім президентам люди як люди попались, а мені дурні. У нас правитель тямуче шиї пішов, чи солодко збреше, чи промовчить з кислою посмішкою, чи з-під брів так зиркне, мов серпом по одному заповітному місцю черкне. Наші від америкосів хутко засвоїли. Народ не вибирають. Це народ вибирає. А звідси і відповідний висновок. Хоч і бридко,
Але терпи, царем будеш. У Плавського щось сталося зі сном. Раніше ніякі тривоги і нервові перенапруження не могли віддалити хвилини благодатного забуття, і генерал, щойно голова його торкалася подушки, поринав у міцний, здоровий сон з практично повною відсутністю будь-яких сновидінь. Але перекваліфікувавшись з молодецького вояки на периферійного губернатора, Іван Павлович почувався ні в сих, ні в тих, і нервова система, хоч і загартована війнами та стресами, стала давати перебої. Плавському почали снитися сни. Це тільки здивувало генерала, що він, потрапляючи під владу миготливих, безглуздих і, головне, від нього незалежних картинок, став пізніше, прочумавшись і остаточно отямившись, він довго сидів у тупому оціпанінні на пом'ятій постелі, марно намагаючись відшукати логіку і першу причину того, що йому тільки-но приверзлося. Не знайшовши відповіді і не зв'язавши кінці з кінцями, Іван Павлович починав психувати, ковтати просто з пляшки свій улюблений боржомі і хапатися за сигарети. Після перших 3-4 затяжок обдурений організм, одержавши передбачену після сну порцію нікотину, незважаючи на глибоку ніч, автоматично приводив всі органи в стан бадьорости, і про хутке повернення сну можна було забути. Потинявшись по протокольно безсмаку в мебльованій спочиванні, а в черговий раз зрадівши відсутності на широчезному казенному ложі законної дружини, котра неодмінно почала приставати з дурними запитаннями і причіпками, він, підмостивши під спину подушки, намагався читати, але не маючи навичок регулярного спілкування з книгою, незабаром стомлювався, через що всередині закипала огидна хвиля роздратування, і він знову хапався за рятівні сигарети. Генерал був людиною обов'язковою і надзвичайно ретельною. Немає значення, віддавали команди йому, чи він сам ставив перед собою якісь цілі, все це мало бути виконано точно і вчасно. Наказ командира і старання підлеглого можуть гори зрушити, частенько говорив він. Одначе в цьому новому житті, яке ніде правди діти, лякало своєю непередбачуваністю. Все в ньому виходило якось не так. Нічого не вдавалося і не давало потрібних результатів. От здавалося б, чого ще треба? Зібрав людей, поставив завдання, визначив засоби, погодив, хто з ким взаємодіє, уточнив терміни донесень. Але ж ні, сидять вони перед тобою, очима кліпають, розходяться із заклопотаними, невдомовленими, мов двопудові гирі, пиками, а головне, ніхто й не врухнеться, щоб напівзігнутих кинутися виконувати губернаторську волю. Все перехильцем, все із застереженнями, з обов'язковими паперами, а то ще чогось доброго і на неконституційність натякнуть, чи на рішення законодавчих зборів кивати стануть. Одне слово, за армійськими мірками цілковитий бардак. От і регулюй губернію з такими управлінцями. Але найогидніше, що таким чином до справи ставляться не лише аборигени, що дісталися йому в спадок. Вони, чинувши старої закваски, що з них узяти, шкодять сволота і саботують, пам'ятаючи колишню вольницю і злодійську безкарність,
пнуться, все поперек зробити. Дуже погано інше, коли вслід за місцевими держимордами таку паскудну позицію займають і нові люди, що прибули з ним. Ось де справжнісінька підлість. Здавалось б, свої, а туди ж. Так і дивляться, якби щось для себе увірвати, накаламутити, а доручену їм справу замарудити. Хоча які вони до біса його люди. Теж звідки попало. Того той порекомендував, цього цей. А що поробиш? Відмовити неможливо. І той, і другий, і третій, і четвертий усі так чи інак брали участь і в його розкрученні, і в фінансуванні його виборчих кампаній. А кампаній цих за п'ятирічку було цілих три. І при тім, яких? Виборчі баталії він любив і завжди згадував особливо охоче. Як і коротке своє перебування на війні, де йому кілька разів ледве не довелося загинути. А що? Вибори – це теж війна, тільки іншими засобами і методами. Але не про майбутні, найголовніші вибори боліла зараз у нього голова. Треба було в обов'язковому порядку облаштувати цю дурну провінцію, зробити з неї цукерочку, всім показати, чим він є як масштабний керівник. От був усюди бардак, а він зумів навести лад. Дав людям не тільки надію, але й реальний достаток. А раз зумів це зробити в краї, зумів поратися із усією країною. Але якби йому сказали раніше, що бранець народу настільки невільний у своїх вчинках і рішеннях, він би не тільки не повірив, але й послав би кудись якнайдалі такого каскаря. А тут це довелося пізнати на власній шкурі. Та якщо губернатор, вищий посадовець провінції, з майже необмеженою владою, вибраний народом, так оплутаний зобов'язаннями перед своїми явними і таємними кредиторами, то можна уявити, в якій залежності перебуває перша особа всієї держави. Страшно подумати. Правда, якщо нема за тобою ні партії з її казною, ні спадщини з заводами і пароплавами, тут уже хочеш чи не хочеш, а за написаними правилами все одно доведеться комусь продаватись. Можливо, в цьому і є основна фішка народовладдя. Огидно, але що вдієш, коли така реальність? Чи сам під когось ляжеш? Чи дожидайся, коли тебе хтось примітить і зробить ставку як на баского і перспективного скакуна? Недаремно ж політику часто порівнюють з іподромом. Хто й коли це вигадав? Генерал не знав, але спинним мозком відчував, що демократію в сучасній Росії винаходили не для того, щоб народ міг сам собою керувати і жити по справедливості, а зовсім з іншою метою. Він сам бачив, що вже давно в надрах рідної компартії самі собою чи напоумлені кимось виникали нові сили, могла відняти влади гроші у другої, схожої на неї групи. Не гноїти ж собі подібних пройдисвітів у таборах та підвалах Луб'янки. Світ не той і час не той. Мабуть, це і є цивілізований підхід до проблеми влади. На хитрому заході до цього прийшли вже віків 4 тому, а ми в своїй татарщині все по-дідівському духопелимо один одного смертним боєм. Навіть більшовики і ті, до речі, починали з народовладдя –
Та й Гітлер, здається, теж. «Що за маячня мені в голову лізе?» – думав генерал, розлючено гасячи черговий недопалок у переповненій попільниці. «Може сказати старику, хай своїх шаманів і відьом прийшле, хоч би сон нормальний відновився, а то я точно такими темпами не тільки до Кремля не доживу, а чого доброго місяців за три в тутешню божевільню потраплю. Хоча Москва Москвою, божевільня божевільнею, а про день нинішній треба дбати. Саме цей день майбутнє і годує. Справді чехарда виходить з кадрами. Одного радять – ставлю, другого – ставлю, а третього радять – треба когось з попередніх знімати. Штати не гумові, когось усувати доводиться. А кого звільниш – без шкоди самому собі. Навколо одні засланці за кожним стоїть моя обіцянка, і в разі чого не уникнути образ. Треба щось терміново робити, інакше все це тобі може вилізти боком. Мабуть так, Павловичу, звертаючись до себе наче збоку, продовжив свої міркування Плавський. Він часто вдавався до такого нехитрого способу. Сідайно і пиши тези до своєї завтрашньої наради з ключовими замами і направниками. Про безсонні плани на майбутнє будеш потім зітхати. Ні в чому не винні подушки і книга полетіли в різнобіч. Порожня пляшка з-під боржомі глухо гупнулася на приліжковий килим. Напад кипучої енергії охопив генерала. Він швидко пройшов у кабінет, зачинив вікно, з якого вже тягнуло досвітньою свіжістю і річковою вологою, зіщулився від прохолоди, накинувши на плечі куртку від спортивного костюма, сівся за письмовий стіл. Ручка сама собою гарячково заковзала по клітинках товстого, мов комірна книга, робочого зошита. Генерал писав довго, перечитував написане, закреслював і знову вписував майже ті ж тільки-но закреслені слова. Промучившись таким чином не менше як півгодини, він з досадою шпурнув ручку на стіл. Далі десятка малозрозумілих і загальних фраз він так і не просунувся, хоча почеркав добрих 4 сторінки, зате його почало хилити в сон. Боячись прогавити цей благодатний момент, він поспішив назад у спальню. Остигла постіль, обдала приємною прохолодою, і легкий сон лагідно по-котячому склепив йому повіки. Генерал проспав довго, занепокоєна охорона обережно зазирнувши в спальню і виявивши пильновану особу, що сумнівно сопіла, не стала переривати його відпочинку, а повідомила в місто, що шеф затримується на деякий час у зв'язку з особливою зайнятістю. Поцікавитися, що за нагальна зайнятість виникла в губернатора зранку, нікому і в голову не приходило. Зайнятий – значить зайнятий. Плавський прокинувся по-військовому різко, ніби всередині спрацювала пружина. Глянувши на вокзального вигляду годинник, що висів над дверима, він присвиснув від здивування. Було вже близько 12-ї. Позапланована рада керівного складу почалася через 2 години після прибуття глави краю на роботу. Кожному служивому здавна відомо, що нема нічого огиднішого, ніж після обідня нарада. Та як же інакше? Якщо розімлілий після їжі організм будь-якої людської істоти неодмінно потребував спокою, легкої дрімоти, наприклад, у курильні заводу, на беремку запашного сіна, просто на теплій, нагрітій сонечком
земельці, на шкірній канапці в кімнаті відпочинку, або в затишному кріслі просто за робочим столом, чи в найгіршому разі на скрипучому розхитаному стільці звичайного канцеляриста, все залежало від того, хто ти є в цьому світі та якої якості і вагомості посада, котру ти обіймаєш. І чому це витончені натури поетів донині жодного разу не торкнулися такої вкрай ніжної і пікантної теми, як стан післяобідньої чиновницької душі? Адже ж ця заповітна година, півгодинна, ой, як важлива в сірому буденному житті паперотворця. І які ж солодкі, недовгі покльовування носом у легкому марві чутливого сну, які б незвичайні зухвалі для казенних інтер'єрів і суворих начальницьких портретів інтимні звуки утробного сипіння молоденької товаришки по службі. А чого варті боязливі приглушені обставинами стогани на все здатної, відданої секретарки? Чим не ода на славу торжества життя і єства? І на тобі вся ця краса і солодка знемога собаці під хвіст. Нарада, страшне, мов чума, слово ремство гомоном прокотилося по коридорах і кабінетах сірого будинку. Чиновницький дім, мов мурашник, усі дуже міцно пов'язані одне з одним, і якщо старші подалися до головного, то середні не дадуть молодшим спокою, засмикають, заганяють, замучаться самі і інших замучать здогадками та страхами. Зібрані в просторому та які прочухани можуть бути після обіду. Чиновницький люд миттєво все це оцінив і, як найзручніше влаштувавшись на жорсткуватих стільцях, розслабився. Але тут якраз і здійнялася буря. Я з волі народу віднедавна працюю в цьому краї губернатором. М'яким, закрадливим голосом почав губернатор. Уже майже 3 місяці ми з вами трудимось, а користи від мого правління і від наших з вами спільних трудів кіт наплакав. Ось ви, Музадохове, знаєте, що це за мірка така? Кіт наплакав. Га? Кирило Веніамінович Музадохов, відповідальний за стан фінансів України, нерішуче підняв зі стільця своє молоде, але вже досить заплеле жарком тіло і з неприхованим здивуванням утупився в губернатора. Молодий засланець столичного банку за час роботи в команді Плавського так і не зрозумів свого основного призначення. Ба більше, під час щотижневих польотів у столиці він слізно скаржився своєму керівництву на дуболомство краєвого начальника. Власники з розумінням плескали його по плечу і ненав'язливо продовжували вимагати повернення вкладених у генерала грошей з домовленими відсотками. Кирило Веніамінович хвилювався. Його банкірська старанність так схожа на примітивну украдайку, ніяк не могла змиритися з тим, що губернатор вимагав основну масу грошей спрямувати на соціалку, тобто на виплати якихось заборгованостей заробітної плати вчителям, медикам та інвалідам. Маячня та й годі з погляду практичного фінансиста нової формації, що набирався премудростей банківської справи в далекій смутній Америці. За тамтешніми економічними букварями гроші потрібні винятково для того, щоб працювати
і робити, як не банально це звучить, нові гроші. Щоправда, задовго до цих букварів всю примітивну формулу капіталізму чітко сформулювали основоположники марксизму і найяскравішими епітетами в своїх літературних творах описали класики соцреалізму. Але ні тих, ні других в американських хайскулах не викладали, та й у вітчизняних, до речі, теж останнім часом не особливо полюбляли, тож про кіт наплакав, банкірець уперше почув лише на сьогоднішній нараді. Затяжна пауза загрожувала перетворитися на нетактовну нечемність. «Іване Павловичу, я вас, даруйте, не розумію. Ви пробачте, а як же? З найнижчим поклоном!» Переходячи на свій застрашливий бас, різко піднявся з місця губернатор. «Я дивлюсь вихутенько і при цьому не поодинці», недобре прищулюючись, обдивився він зібраних, а всі спільно вирішили, що я тут спеціально якраз і посадовлений виключно для того, щоб подібних до вас недолітків пробачати, дарувати і перевчити працювати на російський штип. Ні, дзузьки. А ви, голубчику Кириле Веніаміновичу, будете першим, кого вибачати не стану. Та й завіщо вибачати? Ви не красна дівиця, а я не заїжджий поручик. Проте одне я, на превеликий жаль, можу констатувати. У фінансах ви тямите не більше, ніж сибірська свиня в марокканських апельсинах. По вашому геноподібному обличчю бачу, що пізнанням усної народної творчості голова ваша не вельми заклопотана, але це справа наживна. Можливо, колись ми доживемо до світлого часу, коли нинішні банкірові діти будуть скинуті з крутійського олімпу і там у надрах народних з кайлом в руках осягнуть ази російськості, до яких вони з такою зневагою досі ставилися. Що ж, переходячи на буденний тон, зітхнув Плавський. Пояснюю окремо для навчених у заморських академіях. Людина ви, як видно, хороша і десь навіть старанна. Однак для посади мого заступника цих децатківських якостей замало, тож попрошу на кінець завтрашнього дня здати всі справи своєму заступникові і вирушати додому до матусі. І не треба мені нічого мимрити, попереджаючи виправдування гетських слов фінансиста, гаркнув губернатор. «Все, годі! Мені набридло за вами шмарклі підтирати. Це моє остаточне рішення!» Важке мовчання, мов похмурі наскрізь просяклі бурею хмари, повисло в кабінеті. «Тепер, дорогі працівнички, я звертаюся до всіх вас. До дня після завтрашнього моїм заступником і начальником провідних управлінь дати конкретні пропозиції щодо залучення в край грошей і звіти про використання тих крихт, які ви розтягли. При цьому навіть не гадайте підсувати мені план заради плану, адже виконувати їх доведеться вам самим. А ні?» Голос генерала знову став наповнюватися металевим рокотом. «Я тримати нікого не збираюся. Можете зараз же написати заяву про звільнення з посади за власним бажанням». «Павле Анатолійовичу», звернувся він до свого помічника Ляскаля, «роздайте панству чисті аркуші для написання рапортів». Павло з неприхованим задоволенням обніс усіх білими, як крейда, паперовими прямокутниками, від яких на присутніх повіло холодом забуття і страхом злиднів. «Все, я вас більше не затримую. Ідіть, працюйте!» Переможно оглянувши своїх вже геть знічених підлеглих,
з відвертою глузливістю підбив підсумок губернатор. Засовувалися стільці, і тільки на люди, стараючись не дивитися,